За участі України, Росії та ОБСЄ сьогодні відбулося засідання тристоронньої контактної групи у Мінську. Зустріч проходила у форматі відеоконференції. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Україна наголосила на необхідності встановлення повного режиму тиші. Також наполягла, щоб для представників ОБСЄ був доступ всюди. Тривають консультації щодо додаткових заходів для реалізації режиму тиші та оновленого плану розмінування. На наступному засіданні обговорюватимуть сформовані списки на звільнення полонених. Говорили і про можливі вибори на окупованих територіях. Українська делегація вкотре наголосила, що це можливо лише після виведення військ з території України і лише за українським законодавством.